одне повідомлення про замінування готелю перевіряють миколаївські правоохоронці. Замість бійні – у притулок. У селі Безводне доглядають за старими коровами. Добрий день! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Сьогодні зранку на електронну пошту одного з готелів Миколаєва надійшло повідомлення про замінування. Сьогодні, 29 травня, надійшло повідомлення про замінування готелю «Миколаїв». Оперативні служби міста евакуювали всіх, хто знаходився всередині, та перевіряють всі приміщення. 27 травня до поліції Миколаєва надійшло повідомлення про замінування одного з вишів, а 28-го – про замінування готелю «Інгул». До поліції повідомлення про вибуховий пристрій надійшло о 9:47. На місце події прибули служби екстреного виклику вибухотехніки та кінолог із службовим собакою, слідчо-оперативна група центрального відділу поліції, рятувальники та карета швидкої допомоги. Людей з будівлі евакуювали. Казали, будівля замінована, всіх попросили вийти. Дуже швидко, за 5 хвилин всі були вже на вулиці. Дуже швидко і поліцейських було дуже багато, тому спрацювали добре. Одразу приїхав пожежний автомобіль, швидка і газова служба. Все дуже швидко. Директорка готелю «Миколаїв» Ірина Скворцова говорить, лист із повідомленням про вибуховий пристрій надійшов на електронну пошту закладу. Наше керівництво повідомило у всі можливі служби, які зреагували, і зараз відбувається ось певна операція з вияву проблеми. Головне, щоб не було ніяких людських жертв і загрози життю нашим мешканцям, містянам і моїм гостям готелю. Ірина Скворцова каже, персонал готелю діяв згідно з інструкціями та допомагав евакуювати людей з приміщень. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Зараз на місці продовжують працювати оперативники. Поліція прокоментує подію по завершенню перевірки готелю. Члени виконкому Миколаївської міської ради вчора не підтримали питання часткового демонтажу пам'ятного знаку Ленінського комсомолу, що розташований на проспекті Богоявленському поблизу парку «Юність». Перед голосуванням членів виконкому щодо часткового демонтажу пам'ятника доповідала директорка юридичного департаменту Миколаївської міськради Інна Бочарова. Говорить про частковий демонтаж конструкції. Лише елементи, які містять зображення Леніна, дошку з написом «Сторожимо вчишися 10-ліття Октября» і дошки зі словами поета Маяковського. Інна Бочарова каже, згідно з 298-м наказом Міністерства культури України, вищезгаданий пам'ятник не підлягає внесенню в Державний реєстр нерухомих пам'яток України. Телефоном підтвердила Ірина Бондаренко, начальниця управління з питань культури та охорони культурної спадщини. Сьогодні цей пам'ятник носить назву «Юність», але він не є об'єктом культурної спадщини. Тому, наскільки мені зрозуміло, і винесли проєкт рішення про демонтаж деяких його елементів, які підлягають декомунізації. Тому ми пропонуємо все ж таки виконати вимоги закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. Також виконати рішення суду про зобов'язання виконавчого комітету вжити заходів щодо демонтажу даного пам'ятного знаку і все ж таки прийняти дане рішення. Член виконкому Олександр Трифонов запропонував реставрувати пам'ятник. Давайте подивимось на цей пам'ятник, якщо зносити тільки верх. Не треба бути архітектором чи професіоналом. Якщо зноситься верх, то що це буде? Це буде просто якийсь стовп негарний. Якщо вже і приймати подібні рішення, то давайте думати, як це зробити. Може реставрувати, але не просто прибрати. Давайте не будемо ламати і зносити. Давайте щось і створювати в цьому місті. Суд розглядає конституційність закону про декомунізацію так званих. Зазначене питання зняти з розгляду. Почекаємо конституційне рішення Конституційного суду, а вдруг він визнає його закон неконституційним. Обратно ми вже це не причепимо. Телефоном юрист Юрій Барк говорить, демонтаж на законних підставах. Сам закон
Сам закон забороняє символіку комуністичного тоталітарного режиму. І, як вказано в статті 1 цього закону, забороняється зображення, пам'ятні знаки, пам'ятники, надписи, присвячені цим людям, які займали в той час керівні посади в Компартії, були керівниками. Тому так, барельєф, зображення Леніна вгорі пам'ятника, воно і є тим, про що говориться в законі. Тому я вважаю, що він має бути демонтованим. Перший заступник міського голови Володимир Криленко поставив проект рішення на голосування, але потрібної кількості голосів забракло. Хто проти? Сім. Членів виконкому проголосували проти даного рішення, утрималось троє, за проголосували четверо. Рішення не прийняли. В цей час думки миколаївців з цього приводу різняться. Я вважаю, що зносити пам'ятники – це взагалі це якесь кощунство. Тому що це наша історія. Ми на ній росли, наше покоління – я проти. Мені здається, що у влади є важливіші питання, які потребують вирішення. Я вважаю, що не потрібно жити минулим, потрібно жити майбутнім. Я думаю, що варто його прибрати. Ми на це вже надивились. Але нашим дітям цього не зрозуміти. На цьому місці краще встановити щось інше, щось сучасне, цікаве. А про комсомол, гадаю, ми зможемо і так розповісти нашим дітям. Катерина Балєєва, Юлія Кускова, Сергій Куропятник, телевізійні новини Миколаївщини. У селі Безводне Миколаївського району діє притулок для корів Бухумі. Власник Олег Манилюк рятує тварин від бійні, викупає їх та доглядає за ними. 47-річний Олег Манилюк має 5 сотень корів 10 порід. Одна з них – сіра українська, порода рідкісна. Вона фактично є національним достоянням України. От, коли чумаки з осіллю їздили на волах, то от використовувалась українська сіра порода. Тобто білі воли – це був символ України. Їх фактично до тисячі одиниць є у всьому світі. Притулок Бхумі у Безводному існує 12 років. Близько 200 корів знаходиться у місцевих жителів в рамках програми «Корова на отримання». 49-річний Микола Овчаренко 5 місяців тому також взяв собі корову із притулку. Від нас вимагалося, щоб було місце для корови, де жити, доглядати за нею, щоб все було в порядку, щоб була нагодована, напоєна. Мета притулку, говорить його власник Олег Манилюк, врятувати корів від бійні та дати їм померти власною смертю. Наша ціль – це просто змінити відношення до корови. Не просто зібрати всіх корів собі, а змінити, поміняти відношення, щоб корова мала шанс так само, як вона живе, так само служити людям, але виключити тільки один елемент – елемент вбивства. Щоб корова мала право дожити до кінця своїх днів. Крови випасаються на полі площею 100 гектарів. Допомагають доглядати за тваринами родина та волонтери. 28-річний Олег Юрченко – пастух. Рік тому приїхав у Безводне з Херсону і залишився допомагати. В мої обов'язки входить догляд за коровами. Тобто стежити, випасати їх на полях, в принципі, як і у будь-якого іншого пастуха. Важко те, що в полі потрібно перебувати під сонцем цілий день. На коні набагато простіше пасти, ноги не так втомлюються. Якщо пішим же ходом, то близько 45 кілометрів можна за день намотати. Корів до притулку привозять з усієї України. Ми почали, а тепер пройшов час і зараз до нас привозять, вже не ми спасаємо. От, наприклад, корівка, яка лежить, її на днях привезли з Черкаської області. І ми за неї нічого не платили, нічого, нам зателефонували і сказали, ми не хочемо вбивати свою корову. І не знаємо, куди її діти. Це вже п'ята корова, яка до нас так приїхала. Тобто люди з усієї України привозять сюди, потім нам допомагають, там коштами перераховують, щоб ми їх підтримували. В майбутньому Олег Манилюк планує розширити територію загону для корів, а пасовище облаштувати парканом. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Друга ракетка України Леся Цуренко успішно стартувала на другому в сезоні турнірі серії Grand Slam. Відкритому чемпіонаті Франції з тенісу Ролан Гарос 2019 у Парижі із загальним призовим фондом 42 мільйони 660 тисяч євро. Матч проти 77-го номеру світового рейтингу канадійки Ежені Бушар тривав 65 хвилин. За цей час вихованка южноукраїнського тенісу програла одну свою подачу і виграла 5 геймів на подачі суперниці. У підсумку
Перемога українки у двох партіях 6-2, 6-2. Путівку у третє коло Ролан-Гаррос 2019 Леся Цуренко розіграє 76-м номером світової класифікації представницею Сербії Олександрою Круніч. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться рівно о 17:00. Гарного вам дня!